Вітаємо з України. Наразі новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 21-ша доба опору України російській агресії. Сьогодні кожен з нас пише нову історію України. Сьогодні народжуються нові герої сучасності. І про це та інше більш детально далі у випуску. Зробили неймовірне за 3 години. Це історія про те, як для наших військових шукали автівку всім містом. Мікроавтобус для побутових потреб бійців без вагань віддала одна з родин Дніпра. А потім ще одні добрі люди підлампічили бус. Синій спринтер тепер на службі ЗСУ. Про пригоди автівки – далі у випуску. В одному із СТО Дніпра кипить робота. Ремонтники та зварювальники чаклують над синім спринтером. Цього буса конче потребував один з підрозділів тероборонівців. Та не для атаки, а для цілей побутових. Раніше ми на легковому автомобілі нашого солдата, який теж дав нам машину, використовували її для забезпечення продуктами питання, для підвозки гарячої пищі, наш взвод в роту. А зараз нам волонтери передали прекрасний мікроавтобус. Зараз ребята його трохи подлампічать, встановлять. Пошук автівки почався в соцмережах. У минулому журналіст, а нині військовий Олександр Курбатов написав пост на своїй сторінці у Фейсбук. І за лічені години відгукнулось зо 20 охочих допомогти. Необхідний бусик за просто так віддала родина з Дніпра. Люди сказали, що ми поїдемо, ми самі замінимо масло на ньому, фільтри всі. І вас наберемо. Ну, але кажуть, ну там подивимося, що на ньому не працює. Не працює це, оце і оце. Ну, візьмете? Ми кажемо, да, ну візьмемо, ну а як? А в нас інакшого вибору нема. І вони нам віддали, і це люди, власники невеличкого магазинчику. Він торгував національною символікою. Люди допомагають. Це не мільйонер. А далі потрібно було полагодити пічку та гальма. І з цим допоміг власник одного з СТО Дніпра. Все зробили за день. Зварювальник Сергій копирсається в автівках вже 20 років. Каже, поки наші ЗСУ боронять країну на передовій, допомагати їм в тилу – обов'язок кожного. Стидно було не допомагати. Совість не дозволяє. Цей бусик приїхав з відчиняючимися дверями. Самі по себе на дорозі відкривалися. Ну, тобто буде обідно, якщо повипадає то, що він буде вести. Цей мікроавтобус доставлятиме їжу нашим військовим щодня. За потреби перевозитиме й бійців. Цього разу автівка вирушає годувати наших захисників. Гарбузове пюре просто з жару. Дівчата, жінки, матері, не хвилюйтеся за своїх синів, чоловіків, братів, наречених. Нам тут добре, не передавайте нам клунки з харчами. Ми їмо так, як вдома тут наїли, бо за нас турбується вся країна. Я сподіваюся, що ми у відповідь зможемо захистити її. Сподіваюся, захистимо. Все буде Україна! Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Тримаємо економічний фронт. У Дніпрі відновлює роботу бізнес. Підприємці кажуть, головна мета – не тільки підтримати економіку України у скрутний період, а й дати людям можливість повернутися до звичного життя. Зокрема, в одному із салонів краси зазначають, аби залишатися гарними та доглянутими, клієнти готові долати десятки кілометрів. Наразі в попиті манікюр та депіляція. Майстрині додають, поки що відвідувачів не густо, та б'юті-послуги надаватимуть все одно. Сьогодні в мене один чоловік, у моєї напарниці теж один чоловік. Хоч по одному, але виходять люди. Дівчинка сьогодні прийде до нас з Павлограду, з Новомосковська позавчора була дівчина в мене. Тобто з регіонів, де тихо, вони до нас приїжджають і роблять щось. І це дуже класно, це підтримує. Хочеться підтримувати свою красоту, хочеться підтримувати якесь моральне стан, чим-то радувати себе, бачитися з людьми, з любимими майстерами і взагалі, как-то держаться, что жизнь продолжается. Сьогодні на Дніпропетровщині було тривожно. Вночі ворог здійснив ракетну атаку в районі Нікополя, внаслідок чого виникла пожежа. Про це повідомив мер міста Олександр Саюк. Рятувальники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без потерпілих. На даний момент усі міські служби працюють у штатному режимі. Ситуація в області напружена, але контрольована. Ворожих військ на Дніпропетровщині немає. Да, дійсно був обстріл місця між Нікополем
та Олексіївкою. На зараз є там пожежа, пожежна частина виїхала, роблять свою справу. По Нікополю обстрілу немає, але будьте дуже уважні, якщо буде сирена, прийміть всі необхідні заходи. 15 березня близько 21 години трапилось вороже влучання в один із об'єктів, що в Нікопольському районі. Внаслідок цього стався вибух і масштабна пожежа. На місце події було відразу відправлено рятувальників, пожежно-рятувальних підрозділів найближчих населених пунктів. На цю подію оперативно наші вогнеборці ліквідували, загиблих та постраждалих внаслідок цього всього немає. Не паліть сухостій, паліть ворога. До цього рятувальники вкотре закликають мешканців Дніпропетровщини. В умовах війни такі займання завдають зайвого клопоту. Тільки вчора у регіоні вигоріло майже 10 гектарів трави. Гасили сухостій рятувальникам довелося у Тернівці, Марганці, Покрові, а також у Синельниківському та Дніпровському районах. Десантники пояснюють, зараз будь-яка пожежа викликає паніку та тривогу. Тож через підпалений очерет можуть не тільки постраждати тварини, а й не на жарт перелякатися люди. Наразі пожежа може сприйматися як наслідки авіаційного нальоту. Під час війни залишатися спокійним та тримати себе в руках складно, адже що на день, то випробовування на міцність. Перепади настрою, проблеми зі сном, напруження та навіть агресія – це нормальна реакція на стрес, кажуть психологи. І додають, важливо говорити про свої страхи та переживання з оточуючими, виплескувати напруження і не давати йому заглиблюватися. Поділитися тим, що хвилює, ви можете із фахівцями обласної психіатричної лікарні. Цілодобово працює телефон довіри 0800 501 701. Також можна звертатися за номером 056 753 43 71. Коли перший шок пройшов, людина переживає гнів, злість. Вона не хоче змиритися з тим, що произошло в її житті. Потім наступає третій період. Період відмови. Ні, цього не може бути. Це не могло статися ні в якому разі. І четвертий період – це апатія, депресія. Тимчасовим прихистком для дніпрян стала підземка. У режимі перевезень вона працює зараз тільки із 7 до 18. Почувши сигнал тривоги, до метро йдуть мешканці прилеглих багатоповерхівок та приватного сектору. Вночі люди можуть розміститися як на платформах, так і у вагонах, що стоять на станціях. Крім того, на станціях є ємності для води, резерв медикаментів та матраци. Тож за необхідності, кажуть у метрополітені, облаштують і спальні місця для жінок з дітьми. Придбано на воєнний період дизель-генератори в разі відсутності електроенергії по метрополітену. Буде підключено ці генератори. Проложено, також змонтовано кабельні мережі для живлення всіх необхідних пристроїв, устройств і також для аварійного освітлення. Не зовсім рядом живемо від станції метро, тому, щоб в случае чого йти в це укриття, нам потрібно десь минут 15, мабуть, тому що ми як-то не часто користуємося. А то люди, які поблизості живуть, вони, звісно, я думаю, що користуються. У нас, виходить, дом з великим общим коридором, ми виходимо в цей коридор. Там все-таки стіни толсті, як би так, немножко понадіжні. У Дніпрі поліція затримала двох чоловіків, які знімали на відео адміністративні будівлі органів державної влади. Під час огляду в їхніх телефонах знайшли зображення з атрибутами так званої ДНР. Правоохоронці займаються перевіркою затриманих на причетність до скоєння диверсії. Ще одного шпигуна затримали нацгвардійці. Російського найманця спіймали на гарячому, коли той фотографував військові об'єкти, укріплення та критичну інфраструктуру міста. Фотографії чоловік відправляв контакту в Росії. Зараз затриманим диверсантом займається СБУ. Якщо ви побачили підозрілих осіб, телефонуйте на 102. Якщо ж на цій лінії перебої, телефонуйте на резервні номери поліції 067 854 74 32 та 067 854 74 36.
Відтепер повідомляти про пересування російської техніки можна і без інтернету. Про це повідомили в СБУ. Новий додаток «Бачу.інфо» розробили волонтери. Вся інформація, що надходить до цього застосунку, автоматично пересилається до вже відомого чат-боту «Stop Russian War». Наразі «Бачу.інфо» доступний для андроїдів та у веб-версії. Для iOS застосунок поки тестується. Нагадаємо, чат-бот «Stop Russian War» запустила СБУ 26 лютого, щоб українці могли повідомляти про пересування російських диверсійно-розвідувальних груп, військ та техніки. Потім СБУ розширила канали отримання інформації про воєнні злочини окупантів. Додалися гарячі лінії, електронна пошта та інші месенджери. Придбати смерть ворогам або Байрактар. Мережа супермаркетів Дніпра змінила назви страв відповідно до вимог часу. Під військовими гаслами «Їжа власної кухні» та «Хліб». На прилавку також можна знайти бублик «Байрактар» та хліб з кодовою назвою «Паляниця». Збирала думки покупців щодо патріотичної кулінарії наша Анастасія Вільхова. Дізнатися, яка на смак воля, зможе дніпрянка Ольга. Тепер під такою назвою – плов зі свинини. Жінка ділиться. Перейменування не тільки мотивує купувати продукти, а ще й піднімає патріотичний дух. Я звернула увагу, що тільки узнала від продавця. Це приємно. Дуже навіть приємно. Пусть таких позицій буде більше у нас. І ми віримо в нашу перемогу. У попиті – незалежність. Нині у супермаркеті під такою назвою – хліб. Його дніпряни просто змітають з полиць, кажуть у магазині. Пиріжки – власна сила, млинці з м'ясом – сталева витримка, вінегрет – вишиванка, салат – переможець. Переселенка з Харкова Людмила каже, така їжа надихає та підтримує жагу до перемоги. Її жінка, як і вся Україна, бажає понад усе. Знаєте, мені хочеться швидше перемоги і поїхати додому. Оце єдине таке бажання, щоб це вже швидше закінчилося і ми могли виїхати додому. Кожна нова назва страв – то окрема історія, яких за 3 тижні війни назбиралося чимало, кажуть у супермаркеті. Але найголовніше, щоб назва відповідала смаку страви. Якщо це хек в клярі гребіть веслами, то це про грузинського заправника, який відмовив російському кораблю в заправці і сказав гребіть веслами. Якщо це пиріжки від Баби Наді, то це та сама знаменита Баба Надя з Мигалок, яка написала ж послання нашим загарбникам і окупантам, агресорам. І багет Стінгер, тут вже нема про що говорити, курчата Байрактар або батон Незалежність, тобто багато таких назв, які зараз відгукуються в нас. Загалом у супермаркеті перейменували на воєнний лад зо 30 страв та випічки. Кулінарні меми збирали Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі вже 400 переселенців, які втекли від війни, подали заявки на пошук роботи. Серед них – як люди робочих професій, так і науковці. Координатором між шукачами та роботодавцями виступає інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Фахівці з'ясовують, який досвід мають переселенці та за якою професією можуть працювати, щоб якнайшвидше знайти їм роботу за фахом або за бажанням. На сьогодні у Дніпрі потрібні лікарі, педагоги, водії, слюсарі та зварювальники. За 2 дні на резюме вже відгукнулися зо 20 роботодавців Дніпра. Серед цих є м'ясокомбінат «Ювілейний», агрегатний завод, аптечні мережі, аптека медична академія «Руан», лікарі без кордонів, а також комунальні підприємства та комунальні заклади Дніпровської міської ради, які готові приймати переселенців на роботу. Хочу додатково ще сказати окрему подяку тим роботодавцям, які вже звернулися з бажанням взяти цих осіб на роботу. Щодня із залізничного вокзалу Дніпра евакуюється майже 7 тисяч людей. Кількість бажаючих виїхати може збільшитися. Від учора Дніпро стало транзитним пунктом для маріупольців, яким вдалося вибратися з напівзруйнованого міста. Довгоочікуваний гуманітарний коридор стабільно запрацював лише 15 березня. Через нього місто покинули вже понад 20 тисяч людей. В середньому кожен день із Дніпра виїжджає порядка 7 тисяч чоловік. По состоянию на сегодня это в 2 раза меньше, чем выезжали совсем недавно. Всего с начала эвакуации через вокзал Днепра покинуло город 187 тысяч человек. Но это не обязательно жители областного центра или жители Днепропетровской области, это все желающие, кто к нам сюда добрался.
Центр протидії дезінформації при РНБО нагадав правила перетину кордону з дітьми під час війни. Зокрема, дитину віком до 16 років може супроводжувати один з батьків – бабуся чи дідусь, повнолітній брат, сестра, мачуха або вітчим. Потрібно мати документи, що підтверджують сімейні зв'язки дитини та того, хто її супроводжує. Нотаріально посвідчена згода одного з батьків необхідна в разі виїзду дитини в супроводі людини, котра не є її прямим родичем. Завірити довідку можна в органах опіки та піклування органів місцевого самоврядування. Їхали в безпеку, а потрапили в автотрощу. На Хмельниччині автобус з переселенцями потрапив в ДТП. Загинуло семеро людей, ще дев'ятеро травмовані. Аварія сталася на трасі Кропивницький-Знам'янка поблизу села Лозова. Відомо, що зіткнулися автобус та спринтер, який перевозив переселенців із Дніпра до Тернополя. Дані загиблих та потерпілих встановлюються. Виплачують пенсії, соціальну допомогу, допомагають оплатити комуналку, доставляють продукти. На Дніпропетровщині працюють і надають повний перелік послуг у всі відділення Укрпошти. Найбільш затребувані зараз, кажуть у Дніпропетровській дирекції, доставка харчів у віддалені села регіону та відправка посилок за кордон. Подробиці у наступному сюжеті. Складає торбину і вирушає до своїх підопічних. І так щодня. Світлана Листоноша каже, війна не змінила її робочого графіка. Робить те й саме, що й до 24 лютого. Кожного дня долає понад 12 кілометрів, аби доставити людям соціальні виплати та необхідні товари. Оплачуємо пенсію, потім субсидію, соціальні виплати і оказуємо допомогу пенсіонерам, які не можуть оплатити комунальні послуги. У поштових відділеннях Дніпра та області розповідають, перелік послуг, які вони надають, не змінився. Через воєнний стан підкоригували лише графік роботи. Він скорочений, аби співробітники могли дістатися додому до комендантської години. Можна зняти наличні, можна поповнити карту. А тепер у нас зробили відправлення міжнародних посилок для людей, які виїхали за границю. Польща, Румунія, Словакія, Венгрія з 70% скидкою. Все доставляється в сроки где-то неділі дві. За словами поштовиків, зазвичай за кордон пересилають речі, хоча в посилки також можна покласти й харчі. Але вони мають бути в упаковці та тривалого терміну зберігання. Крім того, говорять в Дніпропетровській дирекції Укрпошти, крім пенсій та субсидій, які вже отримали понад 82% мешканців регіону, зараз доставляють комунальні платіжки. Платити треба, щоб стабільно могли працювати підприємства критичної інфраструктури. Серед затребуваних послуг нині й мобільні магазини. Вони курсують до населених пунктів, де немає аптек, банків, а лише маленькі продуктові ятки. И за последние три недели, понятное дело, что большая часть этой инфраструктуры, она просто в принципе перестала работать. Что делаем мы? У нас есть стационарное отделение, у нас есть просувні відділення поштового зв'язку. Это автомобиль, который имеет возможность загрузиться продуктами питания, и мы ежедневно доставляем эти продукты питания в отдаленные села. Зараз на Дніпропетровщині функціонують всі відділення Укрпошти. Загалом майже 400. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Підтримка України по всьому світові. Один із найкрасивіших музеїв Лівану Сюрсок вдягнувся в синьо-жовті шати. Про це повідомив посол України в Лівані Ігор Осташ. Але палац в Бейруті не лише підсвітили в кольори українського прапора. Тут також арабською мовою читали твори Тараса Шевченка. У церемонії ілюмінації музею взяли участь посли ЄС, Великої Сімки, представники української громади Лівану та місцеві жителі. Дипломат наголосив, місце для акції обрали не випадково. Сюрсок – основний культурний центр православних ліванців, і саме тут полюбляв гуляти український історик Агатангел Кримський, який свого часу провів у Лівані 2 роки. Ліван був першою арабською країною, яка підтримала Україну і яка засудила російську агресію. А далі Ліван підтримали інші арабські країни і проголосували за Україну, підтримку України на сесії Генеральної асамблеї ООН. Діти України хочуть миру. Маленькі українці зараз бачать та розуміють, що таке війна. Російські окупанти розмовляють з ними мовою куль та ракет. Діти відповідають агресору піснями та віршами. Прохають зупинити обстріли та повернути їм безхмарне дитинство. Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче, бо тато збиратися маму мовляє. Вмить мирне життя дітей України змінилося. Вибухи, сльози, кров та хованки в підвалах. Діти дорослішають на очах. Коли слухаєте вибрехню,
Я сижу у підвалі, коли вибухи навколо, як ви думаєте, тут немає. Наші люди вмирають, ні за що, страх і попіл в повітрі. Боже, небо, закрий нам, благаю, нам нікуди бігти. Це рядки пісні, яку написала 10-річна дніпрянка, ховаючись від ворожих обстрілів у бомбосховищі. Отпусти і забудь, новий день, он каже, будь, не боюсь, нічого вже. А маленька киянка Амелія Анісович заспівала пісню з улюбленого мультфільму, аби заспокоїти себе та всіх навколо в укритті. Навіть чоловіки не стримували сліз. Відео облетіло соцмережі та підкорило світ. Ще одне відео, що шириться мережею, зворушливе звернення збірного образу української дитини, яка благає про мир. Я не військовий об'єкт. Мене не треба визволяти. Я на своїй землі. Я просто дитина, котра хоче прокидатися навіть сирен. Поки Росія переконує, що не стріляє по школах та дитсадках, тисячі українських дітей сидять у бомбосховищах. Бомбосховище в ніч зберігає мій сон, а дитинство забрав лютий ворог в полон. Хоч я ще маленька дитина країни, але досталі віри, любові, надії. Бо герої мої вже не з книги казок, українці. Титан, всьому світу, зразок. З початку війни Росії в Україні, за офіційними даними, від ворожих куль та вибухів загинули 103 дитини. України дякують ЗСУ та кожному, хто захищає батьківщину. Прославляти мирну країну перемогами та науковими відкриттями обіцяють учасники Малої академії наук України, переможці міжнародних конкурсів та змагань. Дякуємо нашим Збройним силам. Дякуємо відчайдушним хлопцям та дівчатам з територіальної оборони. Дякуємо лікарям і медсестрам, які 24/7 рятують життя. Дякуємо всім, хто донейтить, волонтерить, підтримує психологічно. Дякуємо Ілону Маску за Starlink. Парижанам, брюссельцям, берлінцям, талінцям і всьому світу, який виходить на мітинги в підтримку України. А особливо дякуємо вам, наш президент. Ви такий крутий! Маленькі українці щиро вірять у перемогу та сподіваються на мирне небо вже зовсім скоро. Я думаю, що наша Україна переможе. Думаю, а знаю. Знаю, що Україна переможе, це наша сила і наша воля. Прекрасно. Ми маємо перемогти цю війну, щоб Україна була наша мати. Україна обов'язково переможе. Нам є за кого боротися. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Це вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Разом ми переможемо. Все буде Україна.